Тоді тебе переб'ю. Тоді чого ви ховаєтеся за закритими дверима, коли ви домовляєтеся про коаліцію? Ми не ховаємося. Ви ховалися, ні. Мустафа. Чому пане Зварич, ви не праві. Ви мені ставили питання, коли я вів коаліційний, коли я вів коаліційний переговори. Журналісти мені ставили питання, так. Яке я тепер уже на віддалі вже 7 років чи 9 років. Того, ставлю вам. Ви закрилися за закритими дверима і про щось там говорите. Народ не знає, про що ви говорите. Чого послухайте, так? Будь ласка. Це вже є помилка. Послухайте, будь ласка. Ми ще досі не знаємо, як ви будете розподіляти портфель. Пане Зварич, я з вами не погоджуюсь. Перше. З першого ж дня, як з'явились коаліційні переговори, коаліційна угода в повному обсязі була викладена в інтернет. Це вперше в житті. Почекайте. Ми говоримо про білий чорний. Ви виставили претензію, я вам кажу відповідь. Після кожних раундів переговорів публічно викладалась угода. Більше того, ця угода обговорювалася експертами. Будь-який експерт, який вважав, що він може дати додатки, я це знаю 100%, тому що це я робив. Нам передавали ці пропозиції, ми приходили на групу і казали, дивіться, економісти кажуть, що це неправильно. І ми жорстко стояли, і це входило. Але зараз, і я з вами погоджуюсь, що якась частина була закритою, тому що це переговори. Але результати цих переговорів, вони публічні. І там немає жодного пункту, який прийнятий, знаєте, під ковдрою, або тому, що політики захотіли. Там все експертно доведено, що це можливо. І я кажу, що всю цю енергію, яка в вас є, в мене є, набагато простіше дійсно вийти завтра під Верховну Раду, і вам, і мені простіше там підпалити шини і чекати, коли вони приймуть Мустафа, закон. Набагато важче, якщо все так прозрачно. Набагато важче, там всередині. Ти говориш про прозрачність, якщо все так прозрачно, скажи чесно, портфелі вже розділили. Навколо себе, я зараз скажу, набагато важче там буде об'єднати навколо себе ініціативи, які змусять їх зробити це. Політики не змінились, вони ті самі. Але ми маємо змінитись. Не шини палити, а реально там змусити. А ось коли не вийде, вийдемо разом з шинами. Разом з вами вийдемо з шинами, якщо там не вийде. Але зараз, вибачте, якщо ви в цій силі, мені здається, щоб вас для того і направляли. Мене для цього направляли. Щоб ми там всередині щось робили. Я до цього вас закликаю. Я вопрос задаю.